знайдете відпочинок душам своїм. Бо вчення Ісуса Христа навчить вас, як отримати зцілення. Ну, якщо ви не почуєте, як, ви не будете мати відпочинку. Якщо сатана добереться до вашої віри і розхитає, ви не будете мати відпочинку. Ви засумніваєтесь, що ваша віра працює, в когось працює, в мене чомусь не працює. Я кожен раз чую від наших навіть. В когось зразу спрацювало, в мене чомусь не зразу. Чому? Сатана добрався до твоєї віри. Важко почути те, що говорить Христос. Мало хто говорить, але почувши, легко зробити. Коли я це розумію, думаю, Господи, я повинен людям все сказати. Я повинен сьогодні все сказати, основу з основ. Щоб вони побачили той фундамент, того Христа справжнього, Ісуса Христа живого. Це живе слово, яке Він дає, Він дарує нам, купує кров'ю своєю на Христі. Щоб ти почув і увірував, і отримав відпочинок в душі своїй. Душі своїй. Отримав мир, мир Христів, який понад усе. Світ не може дати тобі миру. Коли ти приходиш до лікаря, лікар, я не проти лікарів. Якщо ти хочеш приймати таблетку, я ж не кажу, не приймай. Якщо ти хочеш піти і приймати хімію, ну, я що я можу сказати? Приймай. Але коли ти приходиш, я буду молитись, я буду класти руки на тебе. Щоб і лікарі стали свідками. Знайдіть відпочинок душам своїм. Бо вчення Ісуса Христа навчить вас, як отримати спасіння, як отримати зцілення, звільнення. Все. Матвія 11:29. Візьміть моє вчення. Візьміть моє. Яке вчення? Не моє, а Ісуса Христа. Воно в Євангелії. Бо я лагідний і покірливий. І ви знайдете відпочинок душам своїм. І далі. Бо вчення, що я даю вам, легке. Господи, Боже мій. Це говорить Бог. Ви вірите йому? Бог брехати не може. Якщо він каже легке, значить легке. І тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий. О, який в нього важкий хрест. Візьми свого Христа, йди. Бог страждав, і ти страждаєш. Бог не плакав і не звинувачував Бога, і ти не звинувачував. То значить що? Бог дав рак. Бог прислав ковід. Це він караюча інстанція. Чи любляча все-таки? Він прислав сина, щоб ви дізналися правду, його вчення, а воно легке. Покладіть руки на хворих. Чому? Тому що я вже звершив, говорить Христос. Я звершив все. Тому і відпочинок душам своїм.